Викривлення носової перегородки. Діагноз, який на прийомі у лор-лікаря чув, напевно, майже кожен другий пацієнт. Давайте розберемося, чи насправді викривлення носової перегородки зустрічається так часто, і чи потребує воно якоїсь корекції і лікування. По-перше, хотілося б сказати, що таке носова перегородка. Носова перегородка – це хрящ, пластина, яка ділить умовно ніс на дві умовно-симетричні половини. Носова перегородка – це орган, який знаходиться в кістковому каркасі, тобто вона з усіх сторін оточена кістковим каркасом. І так склалося, що сама хрящова тканина, вона росте набагато швидше, ніж кісткова. І тому, якщо хрящ носової перегородки займає весь простір, який йому відведений, дуже часто він буває, починає викривлюватись в якусь одну із сторін. Тому ідеально рівних носових перегородок їх майже не існує. Як ви можете по симптомам у себе запідозрити викривлення носової перегородки? Є ряд характерних клінічних симптомів, таких як, наприклад, постійне утруднення носового дихання, яке не залежить від пори року, яке не залежить від стану захворювання чи стану здоров'я, від положення тіла і так далі. Постійне утруднення носового дихання якоїсь однієї сторін, правої або лівої. Звикання до судинозвужених крапель, але тут є деякі нюанси, є іще ряд захворювань, які з цим пов'язані, але може це бути пов'язане з викривленням носової перегородки. Часті запальні захворювання носа, тобто часті гайморити, часті риносинусити, часте утворення кірочок в носі, пересихання носа, носові кровотечі і так далі. Великою перевагою нашої клініки Smart Medical Center є наявність сучасного, як ви бачите, лор-комбайну, сучасного ендоскопічного обладнання, на якому ми можемо провести детальний огляд, детальну оцінку анатомії носу і не тільки зробити саму процедуру, а й зробити відеозапис, тобто зафіксувати проведення процедури на відео і потім разом з пацієнтом провести детальний огляд і оцінити, чи дійсно є проблема, з чим вона пов'язана, якого вона потребує лікування, чи потребує лікування взагалі. Тому, якщо те, що я назвав, якщо вище перераховані скарги для вас близькі, або близькі для когось із ваших рідних та знайомих, ми будемо раді бачити вас у нашій клініці. Ми не тільки зможемо провести детальний огляд та встановити точний діагноз, а й вирішити вашу проблему раз та назавжди.